І у нас в цьому блоці актуальні питання інфузійної терапії. Ще один спікер з темою «Загальні принципи інфузійної терапії». Єдине, не забувайте, що буквально дуже і дуже скоро у нас розпочнеться майстер-клас «Головні аспекти роботи з електронними лікарняними». І я сподіваюся, що у вас є питання до нашого спікера. «Загальні принципи інфузійної терапії». Володимир Анатолійович Корсунов, доктор медичних наук, професор кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Харківської медичної академії після диплом освіти МОЗ України, тож слухаємо. Доброго дня, шановні учасники телемосту. У мене сьогодні доволі складна тема для доповіді, тому що вона присвячена інфузійній терапії, але, як ми з вами згодом подивимось, попри те, що пандемія триває вже майже 2 роки, рекомендацій стосовно інфузійної терапії, які б ще й мали високий рівень доказовості, на жаль, немає. І якщо вони певною мірою якось стосуються критичного перебігу коронавірусної хвороби, такі рекомендації є, то по відношенню до пацієнтів з більш таким м'яким перебігом захворювання рекомендацій взагалі немає. Отже, для початку доповіді я хотів би запропонувати кілька питань, які буду намагатись обговорювати. Перше, які завдання має вирішувати інфузійна терапія у пацієнтів з COVID-19? Які типи розчинів будуть корисними та безпечними для пацієнтів даної категорії? І як визначитись з об'ємом інфузії та обрати рішення відносно доцільності об'ємного навантаження у пацієнта з COVID-19? На початку пандемії більшість провідних рекомендацій дуже титулованих установ, як Всесвітня організація охорони здоров'я, колаборація за виживання при сепсисі, давали рекомендації про те, що навіть у пацієнтів з шоком на фоні коронавірусної хвороби доцільно дотримуватись рестриктивної тактики інфузійної терапії. Але ми з вами мусимо відповісти на те, наскільки ці рекомендації були обґрунтовані. Згодом на жовтень місяць поточного року рекомендації Національного інституту здоров'я вже суттєво змінились. Вони радять проводити інфузійну терапію, якщо є шок, спираючись на певні динамічні параметри, такі як температура шкіри, час заповнення капілярів, рівень лактату, і визначати респонсивність або здатність пацієнта відповісти на об'ємне навантаження збільшенням серцевого викиду. Друга рекомендація, яка стосується інфузійної терапії, це використання збалансованих кристалоїдних розчинів замість незбалансованих кристалоїдів. Але ви бачите, що рівень доказовості цих рекомендацій не є дуже високим. Для того, щоб все ж таки зрозуміти, що пацієнти потребують інфузійної терапії, я хотів би продемонструвати вам фрагмент дослідження, яке було опубліковано в журналі «Торакс» нещодавно, яке продемонструвало, що на відміну від звичайного респіраторного дистрес-синдрому у пацієнтів з ковідним дистрес-синдромом відбувається стаз і майже відсутня циркуляція крові у судинах діаметром менше 5 квадратних міліметрів. Більшість крові знаходиться натомість в судинах з діаметром понад 10 міліметрів. Тобто, власне кажучи, відбувається зупинка легеневого кровообігу.
І відбувається це в тому числі за рахунок збільшення в'язкості крові. Чому сприяє високий вміст реактантів гострої фази, високий вміст фібриногену плазми, зневоднення пацієнтів, що в кінцевому підсумку призводить до уповільнення потоку крові і, власне кажучи, призводить до такого ураження легень. Власні дослідження дали нам можливість констатувати, що у більшості пацієнтів, які потрапляють з COVID-19 до відділення інтенсивної терапії через розвиток респіраторного дистрес-синдрому, спостерігається синдром малого серцевого викиду. І що цей стан обумовлений в першу чергу розвитком гіповолемії, а не зниження скоротливої здібності лівого шлуночка. Також наші дослідження довели, що саме зниження переднавантаження, низький кінцевий діастолічний об'єм лівого шлуночка є причиною зниження і ударного об'єму, і серцевого викиду. А відповідно відбувається зниження доставки та споживання кисню, і крім цих суто анестезіологічних параметрів, дуже важливо було те, що пацієнти, які мали низький серцевий викид, мали вдвічі більшу частоту розвитку гострого пошкодження нирок і достовірно більший ризик розвитку тромбоемболії легеневої артерії, на відміну від пацієнтів з високим серцевим викидом. В кінцевому підсумку смертність у пацієнтів з низьким серцевим викидом становила 100%, на відміну від пацієнтів з нормальним серцевим викидом, де все ж таки частині пацієнтів можна було врятувати життя. Отже, нещодавна оглядова стаття, яка опублікована в журналі анестезіології, нарешті дає певні рекомендації щодо визначення тих пацієнтів, які будуть відповідати на інфузійне навантаження. І найбільш таким доступним і простим інструментом є тест з пасивним підняттям ніг. Якщо у відповідь на пасивне підняття ніг спостерігається збільшення серцевого викиду на 10 і більше відсотків, то це пацієнт буде респондером, тобто буде відповідати на рідинне навантаження, і відповідно рідинне навантаження буде приносити таким пацієнтам користь. Спираючись також на відомий протокол, так званий Вірджинський протокол, який радить підтримувати нормоволемію у пацієнтів, адже автори цього протоколу також дійшли висновку, що на 6-8 день хвороби пацієнти з тяжким ковідом зазвичай мають зниження внутрісудинного об'єму крові. Отже, спираючись на цей протокол, я би радив уникати рутинного застосування діуретиків. Ну, звісно, якщо у пацієнта є застійна серцева недостатність, набряки, то він мусить лікуватись так, як він лікується. Але рутинного застосування діуретиків точно необхідно уникати. Треба становити більш ліберально до об'ємного навантаження, використовуючи як це тест з пасивним підняттям ніг, так і результати ехокардіоскопії. І необхідно використовувати збалансовані кристалоїдні розчини, звісно, за умов обов'язкового контролю показників кислотно-основного статусу. Отже, зараз ми з вами спробуємо розібратись, які розчини, кому і в якому об'ємі необхідно призначати пацієнтам з коронавірусною хворобою. Ну, перше запитання – кому? Пацієнти, які не можуть пити через наявність неврологічних розладів, непритомності, психічних розладів,
Пацієнтам, які мають патологічні втрати рідини, блювання, пронос, гарячка, а блювання і пронос є дуже властивими для дельта-штаму коронавірусу, і не встигають відновлювати, компенсувати ці втрати шляхом оральної регідратації. А пацієнтам, які мають суттєві метаболічні розлади, частіше за все йдеться про декомпенсацію цукрового діабету з розвитком кетоацидозу. А пацієнтам, які потребують парентерального введення ліків у вигляді інфузії. І нарешті треба поставити питання, про що вже сьогодні казав професор Кобиляцький, треба поставити питання взагалі про те, що пацієнти з ковідом потребують покращення реологічних властивостей крові. Отже, може навіть нам прийдеться повернутися до питання керованої гемодилюції у цих пацієнтів. На питання скільки, відповідь доволі проста. Рідинна добова потреба у дорослої людини складає 115 мл за годину, або близько 2 літрів рідини на добу. Ця рідина мусить містити до 100 мм натрію і до 80 мм калія на добу. Ну і ще одне запитання стосовно того, що ми призначаємо для інфузійної терапії. Чи взагалі знаємо ми склад інфузійних розчинів і їх фармакологічні властивості? Як свідчать кілька зарубіжних досліджень, що значна частина хірургів, анестезіологів в країнах Європи не знають складу найбільш розповсюджених і доступних інфузійних розчинів. Ймовірно, що ситуація в Україні виглядає не набагато краще. Тому нагадаю, що всі інфузійні розчини розподіляються на дві великі групи – колоїдні розчини та кристалоїдні. Про колоїдні ми мову вести не будемо, а будемо вести мову про кристалоїдні розчини, які поділяються на дві групи – це група вуглеводів та спиртів і група електролітних розчин. В свою чергу, інфузійні розчини класифікуються за фізико-хімічними властивостями, за тонічністю, за електролітним складом та за особливостями фармакодинаміки. І, власне кажучи, нас в першу чергу цікавлять розчини, які відносяться до ізотонічних, до збалансованих, які призначаються для підтримання водно-електролітного балансу. Серед тих препаратів, які використовують в Україні, які є наявними, найбільш збалансований електролітний склад мають розчин рінгерлактатний, йонастиріл та стерофундін, які замість надлишку хлору мають буферні добавки. Отже, це і буде в нас основою інфузійної терапії. Тепер давайте поглянемо на те, що все ж таки використовується зазвичай за принципом найбільшої доступності в інфузійній терапії, розпочнемо з розчинів глюкози. Водний розчин глюкози містить вільну рідину і не містить електролітів. Отже, після утилізації, метаболічної утилізації глюкози в крові пацієнта лишається, власне кажучи, є плазмолярна рідина, яка переходить з внутрішньосудинного і інтерстиціального просторів до внутрішньоклітинного простору. Крім того, варто зазначити, що у пацієнтів з коронавірусною хворобою ми маємо всі фонові ситуації, які сприяють розвитку синдрому неадекватної секреції антидіуретичного гормону. Це гіповолемія, це нудота та блювання, це наявність запалення, це легеневе захворювання і це гіпоксимія. То це всі фактори є факторами ризику розвитку
гіпонатріємії у госпіталізованих пацієнтів. Гіпонатріємія має своїм головним наслідком набряк головного мозку. Навіть якщо осмоляльність знижується лише на 3%, то це призводить до збільшення об'єму мозку на 3% і зниженню церебрального кровообігу на 30%, навіть у межах нормальних значень осмоляльності плазми. Тобто гіпонатріємія є дуже негативним фактором, який буде негативно впливати на лікування пацієнтів. Ну і в якості, може, такого гарного для розуміння того, що не можна капати глюкозу або воду, скажімо, простіше пацієнтам, я навожу вам таку анекдотичну історію, коли у Нобелівського лауреата з медицини Ріти Леві Монтанчіні на її сторічний юбілей журналіст питав, що вона предпочитає пити, то вона відповіла, що для покращення травлення п'є пиво, при відсутності апетиту п'є біле вино, при низькому тиску червоне, при підвищеному коньяк, а при ангіні горілку. Коли шокований журналіст спитав, а воду ви п'єте, вона відповіла, що такої хвороби в мене ще не було. Отже, ковід також не є тою хворобою, коли пацієнт має отримувати внутрішньовенну воду. Тому розчини глюкози ми викреслюємо з тих препаратів, які мають рутинно використовуватись для інфузійної терапії. Наступне питання – це вміст хлоридів. Як ви бачите, більшість інфузійних розчинів простих, таких як рінгер, розчин рінгеру та розчин хлориду натрію, начебто ізотонічний, містить надлишок хлоридів порівняно з вмістом хлоридів у позаклітинній рідині. Використання таких розчинів призводить до розвитку гіперхлоремії, яка в свою чергу сприяє ренальної вазоконстрикції, підвищує резистентність ренальних артеріол, знижує клубочкову фільтрацію, знижує продукцію, активність реніну і знижує артеріальний тиск. Крім того, сприяє розвитку гіперхлоремічного ацидозу, що в свою чергу може дуже негативно впливати на виходи у пацієнтів з тяжким перебігом будь-якого захворювання, і ковід, ймовірно, не є виключенням з цього правила. Отже, фізіологічний розчин, який містить надлишок хлориду, ми також мусимо викреслити серед тих позицій, які ми розглядаємо для інфузійної терапії. Отже, у нас залишаються поліелектролітні збалансовані розчини, які містять залужнювач, ацетат, малат або лактат. Це такі розчини, як рінгер-лактатний, ще раз повторюсь, або стерофундін-ізо. А також ми можемо розглядати за окремими показаннями в якості інфузійних розчинів препарати, які містять цукроспірти, які утилізуються без інсуліну, що дуже важливо, зважаючи на дуже високу частоту наявності цукрового діабету у пацієнтів з коронавірусною хворобою. Враховуючи, що ці препарати, особливо ксилат, може зупиняти кетогенез, їх також варто розглянути в якості препаратів, які можуть використовуватись для інфузійної терапії. І наприкінці хотів би нагадати вам результати нещодавнього клінічного трайлу стосовно використання реосербілакту у пацієнтів з пневмонією. Це мультицентрове дослідження, яке продемонструвало, що використання реосербілакту в складі інфузійної терапії в невеличких дозах 200-400 мл на добу сприяло більшому зменшенню вмісту сечовини креатиніну, а також запобігало розвитку плеврального випаду у пацієнтів з пневмонією. Отже,
Завершуючи свою доповідь, я ще раз наголошу на тому, що основа інфузійної терапії має бути, основою інфузійної терапії мають бути збалансовані ізотонічні кристалоїдні розчини, і у пацієнтів за наявності окремих показань до складу інфузійної терапії можна долучати такі розчини, як реосорбілат та ксилат. Але варто пам'ятати, що через наявність буферних властивостей цих розчинів обов'язково робити визначення показників КОС, особливо якщо йдеться про тривале їх використання понад 3 доби. Крім того, варто пам'ятати, що якщо тільки виникає можливість для отримання рідини ентеральним шляхом, інфузійну терапію необхідно завершувати, тому що навіть найкраща інфузійна терапія завжди буде менш корисною, ніж рясне пиття. На цьому дякую за увагу. На все добре. Пане Володимир, ми в свою чергу можемо вам подякувати.